Пес Мітька отримав поранення внаслідок боїв. Його господар Микола не покидає село. Зброю не склав, журналістам її не показує, але, говорить, має досвід її застосування. Влави Збройних сил України або тероборони чоловіка не взяли вік. Про агресію говорить так. Там був, да, автоматний пулемет, це працювали, ДКШ працювало. Ну це там, да, робило. Вони оттуда лізли, там дамба є, така висока, 4 з чим-то метрів. І то вони оттуда там закопалися, копалися, там плити, канали, коротше, перезбирали, понакривалися, і вони зараз до сих пор там стоять. Що їх нічим не можуть вибити, ні вертольоти, ні самоліти, там зарилися вони капітально. Ті кацапи, блядь. Фосфорні бомби треба ухуяти, щоб їх попали. З Миколою, пораненим Мітькою, живе і мати чоловіка. Для Валентини це друга війна. Я українка! Руслан доглядає худобу, що залишилась після виїздів господарів. Каже, ходити треба обережно, поряд багато небезпечного. Куча домов, куча хазяйства. Люди оставили на мене так, як бросили. Тих собак, тих котів, тих коров, які поставляли. За словами Миколи, який залишився вдома та лікуватиме Мітьку, обстріли не вшухають. Заставали наземні бої, арт-дуелі. Перед війною в селі було понад 100 сусідів, розповідає Микола. Марія Савицька, Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.